56-та окрема мотопіхотна бригада – молоде військове формування. Нещодавно вони відзначили першу річницю. Військове з'єднання захищає українську територію на Маріупольському напрямку. Разнопланове комплектування підрозділів. Є хлопці з Східу, з Заходу, з Північі, з Півдня. Вони знаходять порозуміння, знаходять спільну мову. В цілому бригада готова, настрій бойовий, завдання виконується, ще раз повторюю, практично бездоганно. Командири запевняють, 56-та мотопіхотна повністю забезпечена необхідним – від форми і до сучасного озброєння. Військовослужбовець повинен бути нагодований, обмундирований, озброєний, навчений. Якщо ми виконаємо ці основні напрямки нашої командирської діяльності, то військовослужбовець віддячить нам виконанням службових обов'язків, бездоганним виконанням обов'язків. Вони виконують поставлену задачу. У складі бригади батальйони, які неодноразово обороняли Маріуполь, брали участь у наступі на Новоазовськ. А ще військовослужбовці пройшли шлях від Донецького аеропорту до Широкиного. Однак героями себе не вважають. Кажуть, виконували свій обов'язок. Без виконання цих завдань, які ставить нам перед нами наше командування, і нема взагалі того відчуття піднесення підлеглих, немає відчуття того, що вони щось значать взагалі, як військовослужбовці, як бойова одиниця. Серед них чимало подолян. Один з них – Микола Тімков. Ще рік тому він викладав історію у Хмельницькій загальноосвітній школі. Нині ж офіцер управління 56-ї бригади. Перебування в лавах Збройних сил України для таких людей, як я, які були висмикнуті з цивільного життя, це неоціненний досвід. Я абсолютно переконаний, що він не мине марно. Командири зізнаються, небезпека на війні – звична справа. І до цього тут готові. Головне – довіра. Коли твій підлеглий один раз, другий, третій бачить, що те, що твій командир каже тобі, призводить перш за все для того, що життя твоїх підлеглих збережені, він починає тобі всеціло довіряти. Пліч-опліч із сильними та мужніми чоловіками і тендітні жінки. Щоправда, зброю в руках не тримають, проте без їхньої допомоги тут теж ніяк. Моє АТО почалося з початку війни. Почало волонтерство, а тепер я в АТО. Тому що бачу, що треба допомогти армії. І хто, якщо не ми, жінки, хранителі очага, і ми тут точно так же хранимо цей очаг. Жінка в АТО є символом перемоги. Всі хлопці, які є навколо, вони прагнуть оберігати, прагнуть захистити. І тому, дякуючи жінці, вони є більш відповідальнішими, більш мужнішими. У 56-ті вважають, саме мужність єднає покоління. Навіть обрали цей вислів тут гаслом. А ще переконані, лише згуртувавшись, ми переможемо. І хочу сказати всім своїм друзям, товаришам, знайомим і тим моїм землякам, хто мене не знає, що, щоб вони не боялися і йти в армію. І це завжди дуже достойно – стояти на захисті батьківщини і виконувати ті службові бойові завдання, які на тебе покладені.